Всім привіт! Зараз у нас урок «Українська мова». І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про службові частини мови. Ми вже з вами попереднього уроку говорили про прийменник. А сьогодні ми з вами поговоримо і познайомимося з сполучником. Отже, сполучники – це слова, які сполучають, тобто з'єднують між собою інші слова чи частини речення. Як я вже сказала, що це є службова частина мови. І дивіться, сполучники – це такі слова, як «і», «й», «та», «а», «але», «тому що». Перелік цих сполучників ви можете подивитися себе в підручниках на сторінці 66. Розгортайте свої підручники, сторінка 66. Ось це є правило про сполучники. І ось, власне, я курсором мишки показую, де є сполучники. Перераховані сполучники. Так, бачимо. Отже, пропоную одразу перейти до вправ, які пов'язані з темою сполучник. Розгортайте свої зошити робочі, записуйте число, класна робота. Записуйте число, класна робота. І пишемо одразу з вами вправа 1. Вправа 1 посерединці. Записали. Отже, читаємо, що потрібно зробити у цій вправі. Запиши, замінюючи малюнки словами. Обведи слово, яке з'єднує слова і частини речення. Отже, подивіться, на зразочок у вас пише «портфель» і «рюкзак». І це буде сполучником, яке з'єднує два слова. Так, бачимо, що і обвели. Дивіться, зразочок ми записувати не будемо, ми одразу подивимось на перший малюночок. Що ми бачимо на першому малюночку? Це є зошит і ручка. Отже, з великої букви записуємо зошит і ручка. Ставимо кому і не забуваємо, що нам потрібно сполучники обводити. Це ви зробите самостійно і старайтесь обводити простим олівцем, щоб воно все було гарненько і акуратно. Записали. Дивимось на наступний малюночок, що ми бачимо. Так. Припускаю, що це є книжка, тому що там є закладка, там вже щось написано. Так, а поруч олівець. То що ми запишемо з вами? Книжка і олівець. Записали, сполучник обвели. Наступний малюночок. Лялька. І м'яч. Не забувайте, що слово «м'яч» пишеться з апострофом. І ставимо крапочку. Так, а теж в нас є речення «Оля любить грати в шашки, а Назар – у шахи». Отже, «а» в даному випадку – це є сполучник. І ми бачимо, що перед «а» ставиться кома. Це собі запам'ятайте, що перед «а» ми завжди ставимо кому. Записали. А тепер пишемо посерединці вправа 2. Отже, дивіться, я вже попередньо на цю вправу дивилася. Нам потрібно утворити і записати пари слів, вживаючи сполучники. Сполучники в нас ось тут є в рамочці, їх потрібно буде потім обвести. У вас є зразок «кицька» і «кошеня». Чому я сказала, що я на цю вправу дивилася? Я загалом на всі вправи дивлюсь попередньо. Просто слова потрібно з'єднувати з якоюсь логікою. Ну, не просто так. Так, «кицька» і «кошеня». Можна відслідкувати логіку, чому з'єднали саме ці два слова. В подальшому слова будуть з'єднюватись, наприклад, Київ і Львів, так, тому що це є міста. А ось слово «собака», до цього слова я не знайшла, власне, якогось іншого слова, яке було б логічно з ним пов'язане, тому це слово перше ми з вами пропустимо. Якщо в кінці, можливо, я там неуважно дивилася і ми знайдемо якесь слово, то ми це запишемо. А якщо ні, то залишимо це слово саменьким. Угу. Отже, зразок ми не пишемо. А починаємо з другого слова, і я вже сказала, Київ – це місто в Україні. І ось у нас є ще слово Львів – це теж місто в Україні. Отже, з великої букви, ясна річ, пишемо Київ і Львів. Ви можете записати спершу вправо, а в кінці, коли ми запишемо, обвести сполучники. А можете одразу записали два слова, обвели сполучник, як вам зручніше. Наступне слово дивимось – бриль. Бриль – це такий солом'яний капелюшок. Отже, бриль. Якщо ми прочитаємо далі слова «кермо», «шкарпетки», «берзень», «корова», «м'ята», «курка», «сорочка», «львів», «вересень», «кропива», «колесо», «капелюх»,
то ми бачимо слово капелюх. І я вже казала, бриль – це є такий соломенний капелюшок. Тому, в принципі, логічно буде записати слова бриль і капелюх разом. Тому пишемо бриль. Дивіться, ви можете вибрати і та капелюх напишемо. Бриль та капелюх. Наступне слово – кермо. Кермо. Знову ж таки, якщо ми прочитаємо всі слова, які ми вже записали, можете собі викреслити легенько олівцем, якщо вам так буде зручніше. Ми бачимо, в нас є слово колесо. Кермо і колесо – це є складові автомобіля, правда? Тобто вони стосуються більш-менш одного предмету, тому це не синоніми. Так, просто ми можемо їх записати разом, тому що логіка якась присутня в тому, аби їх записати разом. Кермо та колесо, як ми вже сказали. Наступне слово – шкарпетки. Можна сказати, що це є елемент одягу. А також у нас є слово сорочка. Отже, пишемо шкарпетки і сорочка. Записали. Наступне слово – березень. Це є місяць. І теж у нас є місяць вересень. Березень, вересень, вони навіть такі співзвучні. Березень і вересень. Не забувайте вводити сполучники. Наступне слово у нас корова. Пишемо корова. І спробуємо підібрати якесь слово. Корова – це свійська тварина. Так, і теж у нас є слово курка. Корова і курка. Курка – теж свійська тварина. Наступне слово ми бачимо – м'ята. Теж зверніть увагу, що слово м'ята пишеться з апострофом. Це така рослинка. Її дуже часто в чай додають. І чай є м'ятний. Так, кажуть, м'ята заспокоює. І є слово кропива. Давайте подумаємо, який сполучник ми оберемо. М'ята і кропива, м'ята і кропива, м'ята та кропива. Мені найбільше подобається м'ята та кропива. Сполучник та. Тепер давайте подивимось далі, коми не ставимо, тому що, дивіться, слово наступне є. Курка ми вже записали, сорочка записали, львів записали, вересень записали, кропива теж записали, колесо записали і капелюх записали. Отже, це вже кінець вправи. В нас залишилося слово собака. Куди його притулити? Ну, найбільш очевидно, напевно, що до корови і до курки. Правда, тому що це тварини будуть. Проте я все-таки залишила його без пари і не записувала би. Так, нагадую ще раз обвести сполучники. І наступне дивимось, у вас є склади речення з однією парою слів на вибір. Отже, ми з вами почали писати Київ і Львів. Давайте спробуємо скласти речення про Київ і Львів. Наприклад, що Київ та Львів, і Львів, Київ і Львів. Найкрасивіші міста України. Напишемо. Найкрасивіші міста України. Хоча я не була в Одесі, можливо, ще й Одеса теж ми відносимо до найкрасивіших міст, але пропоную написати так. Записали. А тепер подивіться, будь ласка, на вправу третю. Це ваше домашнє завдання. Потрібно записати речення, доповнюючи їх антонімами. Нагадую вам, що антоніми – це слова протилежні за значенням. Антоніми потрібно підбирати до виділеного слова, яке у вас є у реченні, і розкривати дужки потрібно. Що означає розкрити дужки? У вас в дужках є перелік сполучників «а» або «але». І вам потрібно вибрати, який сполучник, на вашу думку, більш доречним є у цьому реченні. Ну і, звісно, потім обвести сполучники. Давайте спробуємо перше речення зробити разом. Дорога широка, а стежка. Нам до слова широка потрібно підібрати слово антонім. Широкий, вузький. Оскільки стежка – це жіночий рід, то ми говоримо не вузький, а вузька. Дорога широка, а стежка вузька. Отже, перше речення маєте, там всього лише чотири речення є, тому, думаю, вдома ви закінчите. Теж у вас є збоку, знизу, точніше, ще додаткове завдання. Придумай і запиши свої приклади. Послухайте, це є завдання на вибір.
Хто хоче, може придумати і записати свої приклади. Ясна річ, я була дуже рада бачити, коли ви це запишете. Проте, кому, можливо, складно придумувати речення, чи хтось вже трошки втомився, може це завдання не робити. Це на ваш розсуд. Зрозуміло. А на сьогодні урок закінчено. Я бажаю вам гарного дня і успіхів з домашнім завданням. Всім па-па!